Здравствуйте, вы смотрите программу «Давайте разберемся», и с вами я, ее ведущая, Наталья Зайченко. В одной из предыдущих программ мы говорили о подготовке к новому отопительному сезону. Только готовиться в этом году нужно не только технически, но и морально, поскольку зима предстоит дорогая. Ведь совсем скоро мы получим платежки за коммуналку с новыми тарифами. Как жить, а точнее выживать в условиях постоянного повышения тарифов, цен на продукты и лекарства? И могут ли простые украинцы рассчитывать на социальную поддержку от государства? Разобраться в этом попробуем с нашим гостем. Это Павел Розенко, вице-премьер-министр Украины. Здравствуйте. Добрый день, витаю вас. Итак, для начала хотелось бы узнать о целях вашего визита в Запорожье. И вот вы знаете, первая новость, которая прозвучала в интернете о приезде вице-премьер-министра, была вот в том плане, что вице-премьер-министр приехал на поезде в спортивном костюме. Вот не привыкли наши люди, что министры ездят на поездах. И вот отсюда у меня вопрос, с чем это связано? Это может быть ваша личная позиция или в кабинете министров урезали расходы или наказывают таким образом? Ну, дивіться, по-перше, да, было, звичайно, трошки перебільшення. Я спортивних костюмів не використовую для переїздок. Я був в джинсах і в такій робочій формі. На мій погляд, ну, то це залежить від кожного позиції кожної людини. Для мене пересуватися самому там в поїзді, спілкуватися з людьми, ходити по вулицях, їздити в села, говорити постійно людини, не створює жодних проблем, тому я не змінюю ритму свого життя, я не змінюю образу свого життя, тому що знаю, що будь-яка посада в країні є тимчасово. Сьогодні я віце-прем'єр-міністр України, завтра буду там експертом, просто політиком, просто людиною. І тому, забираючись вище нагору, треба, мені здається, що жити своїм звичайним життям, яким я жив все своє попередній час. Тому для мене немає жодних проблем їхати в поїзді, і для мене це комфортно, для мене це нормально, для мене це мій стиль, звичне життя. Хорошо, ну, тем не менее, несмотря на привычный образ жизни, вопросов, за которые вы теперь отвечаете как вице-премьер-министр, круг этих вопросов гораздо шире. И хотелось бы начать с самого больного вопроса для всех украинцев на сегодня. Это новые тарифы. Государство успокаивает, конечно же, граждан Украины, мол, субсидии помогут. Как оцениваете процесс предоставления этой социальной льготы сегодня? Вот, в частности, в Запорожье вы имели возможность ознакомиться с работой одного из управлений, Александровского управления социальной защиты. Что увидели там? Довольны ли уровень ли это? Это тот, который должен быть на сегодня? Мне очень приятно, что местные органы власти, зокрема, в Олександрівському районі Запоріжжя, зрозуміли, напевно, проблеми, з якими вони стикнулися в попередньому сезоні субсидій. Все-таки були черги, все-таки були скарги. І вони не сидять на місці, а знаходять можливість покращити сервіс для людей. Тому електронні черги вже зроблені, тому зроблений офіс нормальний. Зроблено все для того, щоб людям було більш комфортно отримати соціальну допомогу від держави. А це означає, що є сподівання, що все-таки в новому сезоні оформлення субсидій пройде більш організовано, буде менше скарг, і люди відчують, що якість надання послуг все-таки покращується для людей. Павел, а что вы думаете о программе городского головы Запорожья «С теплом к людям»? Слышали ли вы о ней? Суть ее в дополнительной финансовой поддержке малообеспеченных запорожцев. То есть из горбюджета планируют на ближайшей сессии выделять средства и частично компенсировать оплату централизованного индивидуального отопления. Безумовно, мы говорим про то, что программа децентрализации, яка здійснює сьогодні и президент, и уряд в цілому, программа діє вже півтора року. Основа цієї програми – це те, що місцеві органи влади отримують додатковий ресурс. В цілому по державі на 2016 рік обсяг додаткового ресурсу, який отримують місцеві бюджети, приблизно 40 мільярдів гривень в цілому по країні. Що це означає? І для мене що важливо? Щоб ці кошти не розподілялися між кишенями чиновниками, не йшли в повітря, а щоб частину цих коштів вкладалися в інфраструктурні проекти, тобто якість життя, зокрема, мешканців Запорізької області, дороги, інфраструктура тощо, але безумовно частину цих коштів
треба вкладати в додаткові програми соціального захисту населення. І дуже приємно, що в Запорізькій області, в місті Запоріжжі, це зроблено, і частину коштів, які отримали місцеве самоврядування, отримують люди як підтримка місцевої влади певних соціальних проблем наших громадян. Тому що очевидно, що державний бюджет України спрямований в першу чергу на сьогоднішній день на підтримку обороноздатності країни. У нас понад 120 мільярдів гривень йде на національну безпеку країни, на перезброєння, на захист нашої незалежності, на захист наших громадян. Так, ми виділяємо значні кошти на програму соціального захисту. Зокрема, в наступному році ми передбачаємо зростання соціальних програм на 30 мільярдів гривень. Але дуже добре, коли місцеві органи влади не стоять осторонь проблем, а все-таки допомагають людям через будь-які програми місцевого соціального захисту. Тому я особисто вітаю всі додаткові програми по соціальному захисту, якщо вони фінансуються з місцевого бюджету. І це якраз приклад того, як ефективно треба використовувати кошти, які йдуть від децентралізації. Децентралізація, в тому числі фінансова тема хороша, але к ній ми обов'язково повернемося позже, тому що у мене є о чому здесь з вами поспорить. Да. Давайте вернемся к субсидиям. Нагрузка на работников социальной сферы увеличилась колоссально, только за год, да, в 11 раз увеличилось количество получателей субсидий. Город в этом году выделил 12 миллионов гривен, тоже как мог, и техникой помог, и с ремонтами. А как поможет государство, может быть, и с зарплатами для соцработников? Дивіться, треба чітко розуміти про те, що, зокрема, в місті Запоріжжя оформленням субсидій займаються місцеві органи влади. Органи місцевого самоврядування. Тобто це структури і підрозділи місцевих, обласних, в першу чергу місцевої влади, місцевого самоврядування. Уряд не втручається в ці процеси. І вам краще знати, скільки туди додатково треба вкласти грошей, як розширити штат співробітництва. Ми єдине, що зробили позитивного, що ми робимо. Ми спрощуємо систему субсидій, в тому числі, для працівників соціальної сфери, які її займаються. Тому от я, наприклад, вітаю створення таких офісів, як в Олександрівському районі, адже створення таких офісів – це покращення ситуації не лише для тих, хто отримує субсидії, не лише для простих громадян. І людям, які працюють в системі соцзахисту, в таких умовах електронного документообігу працювати буде набагато легше. Тому зарплати – це добре, розширення штату – це добре, але вкладати треба гроші, створення от таких сучасних офісів, де буде, з одного боку, покращений сервіс для людей, з іншого боку, працівникам соціальної сфери буде набагато легше виконувати свої обов'язки. Хорошо. Отсюда у меня вопрос. А хватит ли денег в государственном бюджете на субсидии? Вот Кабмин на днях изменил нормы для получения субсидий. И, скорее всего, как уже заявляют эксперты, это связано с меморандумом МВФ, в котором прописана корректировка выплат субсидий. Отсюда вопрос. Как будете уменьшать расходы на субсидии? Уменьшится круг получателей или уменьшится размер этой социальной льготы? Не, дивіться, чому ми зменшили норми? Це не прихоть МВФ. МВФ тут взагалі не до чого. І ми говоримо про те, що кошти на субсидії є. Ми не ставимо за собі, за мету скоротити кількість людей, які отримують субсидії. Навпаки, ми говоримо і постійно говоримо про те, що люди добрі. Кому потрібна субсидія, ми нікого обмежувати не будемо. Всі субсидії отримають. Тому в минулому році було 5,5 мільйонів українських родин. Зараз ми плануємо, що ця кількість зросте до 9 мільйонів. Кошти на це є, і ми говоримо про те, що субсидії отримують всі. З чим було пов'язано зменшення норми? Ми побачили протягом двох останніх сезонів про те, що норми соціальні є достатньо завищеними. Була соціальна норма на рівні там 7 кубів газу на квадратний метр для отримачів субсидій і зменшили приблизно до 5,5. Чому? Тому що ми побачили реальне споживання газу
в минулому році, і вона була приблизно на рівні 5 кубів. Що у нас вийшло в кінці сезону? Що на рахунках споживачів, отримувачем субсидії, у нас залишився залишок невикористаних коштів. Тому що норматив був 7, фактичне використання 5. І залишок коштів у нас колосальний залишився на рівні 10 мільярдів гривень, які зараз ми повертаємо через до державного бюджету України. Так щоб не виникало таких залишок, не виникало переплат, не виникало нерозуміння з боку людей, ми зменшили норму до 5,5. Так, попередня зима була, наприклад, тепла. Ми готові до цього. Якщо ми побачимо, що домогосподарство реально не буде влазити в цю норму, повірте, протягом опалювального сезону ми зможемо її скоригувати в той чи інший бік. Але саме головне, що ми вважаємо, що це економічно обґрунтована норма і для кожної людини, для кожного домогосподарства, він абсолютно спокійно переживе в комфортных условиях наступну зиму. Ну вот вы говорите о том, что не ставите себе за цель сократить количество получателей субсидий. А как вот тогда расцениваете истории, когда одна из последних пенсионерки киевлянки отказали в субсидии из-за того, что дети подарили ей дорогую путевку, оформленную на нее же, соответственно, вернулась, ее лишили субсидии. Как такое может быть? И правда ли отсюда, что инспекторы ходят по квартирам и проверяют, как живут получатели субсидий? То есть шаг влево, шаг вправо, расстрел? Ну, дивіться, у нас справді є відповідні норми, які передбачають в тому, що одноразові витрати, якщо людина здійснила одноразову покупку, або витрати на суму більше 50 тисяч гривень, то очевидно, що це є підстава для припинення субсидій. Адже ми чудово розуміємо про те, що якщо людина здійснює протягом року одноразову покупку на суму 60-70 тисяч гривень, то виникає питання, чому вона не може платити за житлово-комунальні послуги 1,5 чи 2 тисячі гривень в місяць. Тому, можливо, якщо вона здійснює таку дорогу покупку, значить допомога держави їй не потрібна. В цьому напрямку все-таки субсидія – це не роздача наліво-направо коштів, це підтримка малозабезпечених громадян, найменш захищених верств населення, бідної частини наших співгромадян. Тому, очевидно, але в кожній такій ситуації ми надаємо право місцевим органам влади розбиратися, як здійснення ці одноразової покупки. Бо є різні ситуації. Є одна справа путівки, або купила супердорогу плазму за 100 тисяч гривень. А є інша ситуація, коли сім'я, наприклад, у неї була трьохкімнатна квартира, вона роз'їжджається в дві маленькі квартири, але все одно це відбувається як одноразова покупка однокімнатної квартири за суму більше 50 тисяч гривень. З одного боку, формально ми теж повинні відмовитися від субсидії. З іншого боку, у нас є в програмі системи субсидій право місцевим органам влади в таких випадках провести відповідну перевірку, зрозуміти, куди витрачені ці кошти, що це була за одноразова покупка, якщо це купівля меншої квартири просто, то субсидія буде надана. І коли ви говорите про такі перевірки, от якраз перевірки відбуваються тоді, коли є суперечлива ситуація і коли місцевому органу влади потрібно прийняти рішення, чи справді ця людина бідна і відійти трохи від норми системи субсидій і все-таки призначити її субсидію. Коли побачить вона, що була здійснена покупка на суму вище 50 тисяч гривень, але вона все одно отримує цю субсидію. Ось в таких випадках місцеві органи влади можуть і соціальних інспекторів направляти, але це робиться для людини, щоб визначити, що ця людина справді є бідна, незаможна і має право на субсидію. Тобто це вполне реально, якщо я оформила субсидію, купила там собі плазму втихаря за 100 тисяч гривень, що до мене прийдуть інспектори або до моїх сусідів і устроїть там? Ну, на сьогоднішній день прямо так жорстко немає, у нас немає все-таки, я ще раз підтверджую, завдання
когось позбавити субсидій. Але тим не менше, ми чудово розуміємо, що все-таки люди, які мають тіньові доходи, достатні тіньові доходи, які можуть самостійно платити за житлово-комунальні послуги, повинні все-таки робити це самостійно. Держава має допомогти бідним людям, незаможним людям і, скажімо так, підтримати найменш захищені верстви населення. Тому очевидно, що ніхто ні за ким бігати не буде, замочні скважини теж підглядати не будемо, але тим не менше ми будемо все-таки контролювати адресність і цільове надання цієї допомоги. Хорошо, з субсидіями розібрались, призиваємо всіх желаючих приходити оформляти. І краще це робити зараз, от зараз, вересні-жовтні місяці, а не в листопаді-грудні, коли більше буде людей все-таки приходити і стояти в чергах. Тому підіть сьогодні це зробіть, не чекайте ще 2 місяці. Хорошо, следующая тема, которую я бы хотела с вами обсудить. Кабмин подготовил проект новой потребительской корзины для среднестатистического украинца. Ну, наверное, только ленивый еще не обсудил этот вопрос. Чем она принципиально для вас отличается от ныне действующей, утвержденной еще 16 лет назад? Ну, от якраз проблема цієї корзини полягає в тому, що згідно з законами України, потребительська корзина має переглядатися кожні 5 років. Це зобов'язання, які має Кабінет міністрів України. Всі попередні уряди, які зобов'язані були це робити, цього не зробили. Тому ми живемо справді по корзині 2000 року, яка була ще затверджена тоді постановою Кабінету міністрів України. Яка різниця між двома? Ніяких зменшень, зокрема нормативів споживання, не буде. Навпаки, по деяким позиціям буде трошки збільшена норми споживання порівняно з 2000 році. Друге, корзина осучаснена. Виведені ті товари, які вже, наприклад, не випускаються в Україні, але тим не менше вони були зафіксовані в цій корзині. Друге, змінений баланс в харчуванні. Все-таки зроблений упор на те, що держава буде гарантувати більш здорове, більш якісне харчування, наприклад, відхід від фінансування або наявності в корзині великої кількості макаронних виробів і зміщення акцента на додачу там більше круп, більше овочів, більше фруктів тощо. Тобто баланс буде змінений. Але треба чітко розуміти, що очевидно, що у нас немає ні економічних, ні фінансових передумов для того, щоб різко збільшити цю набір товарів і послуг, які знаходяться в цих корзині. На жаль, економічна ситуація нам не дає можливості це зробити. Єдине, що можу сказати, лише одне, що корзина ще Кабміном не затверджена. Ще йдуть дискусії і фахівців, і всередині Кабінету міністрів навколо балансу. Тобто це проекти, які лише тільки обговорюються. В потребительской корзине Украины насчитывается 300 услуг, если я не ошибаюсь. Товаров, послуг, да. Да. Опять-таки, если идем в Европу, вы, наверное, тоже сравнивали Испания и Германия, там 480, в Англии 350 услуг. Ну, знов-таки кажу, і кількість услуг, і норматив услуг залежить від фінансової спроможності держави. Якщо в Німеччині рівень ВВП в 3-5 разів більше, ніж є в Україні, безумовно, і рівень гарантій, які є в Німеччині, в Великобританії, він вищий, ніж ті ж гарантії, які може надати своїм громадянам України. Тому для нас на сьогоднішній день є якраз пріоритетом збільшувати ВВП, розвивати економіку, залучати інвестиції, створювати робочі місця, щоб рівень соціальних гарантій ми могли підвищити. Розумієте, можна сказати дуже просто, да, я як соціальний віце-прем'єр-міністр хочу також затвердити таку ж корзину, як є в Німеччині чи Великобританії. Безумовно, ну я ж не враг своєму народу. Але це теж популізм і очевидно, що держава на сьогоднішній день не може досягнути поки що рівня цих соціальних гарантій, тому розвиток економіки, створення нових робочих місць, інвестиції в Україну – це єдиний шлях для того, щоб і пенсії зростали в Україні, і ми могли би взяти на себе, розширювати цю корзину,
збільшувати нормативи використання, щоб там не були, там, наприклад, там пара шкарпеток на 2 роки, а щоб ми могли б збільшити цю норму. Тому все залежить від економічного стану держави, економіка держави диктує нам і соціальні нормативи, і рівень соціального захисту. Соціальна політика – це вже похідна від стану економіки. Буде розвиватися економіка, повірте, уряд не є, вірніше, прихильником того, щоб додатковий ресурс, який дає нам економіка країни, все-таки пускати в програму соціального захисту населення. Скажіть, а віце-прем'єр-міністр України Павел Розенко зміг би вижити на потребительський мінімум? Ну, дивіться, знов-таки кажу, що цей мінімум гарантує держава. Очевидно, що я і моя родина не може. Що я для цього роблю? Я вчився, я працював, я розвивав свою кар'єру, я досягав такого рівня, щоб не жити на прожитковий мінімум, а щоб моя заробітна плата відповідала тому рівню, який я хочу, щоб моя родина, в якому жила. І тому я працюю, вибачте, моя дружина працює, ми робимо все, щоб не жити на цей прожитковий мінімум. І тому це майбутнє нашої держави щодо того, що люди повинні розуміти, що рівень життя кожної родини залежить в першу чергу від цих людей, які живуть в цій родині. Тому, безумовно, належна освіта, наявність робочих місць – це має допомагати уряд, в тому числі, і покращить якість рівень життя наших громадян. А мені кажется, многим запорожцам интересна какая зарплата у віце-прем'єр-міністра. Ну, на сьогоднішній день десь в середньому, якщо взяти, десь в районі 22 тисяч гривень. 22 тисяч? Да. Ну, за субсидії ви, наверное, не обращаєте. Ні, ну, звичайно. І ви ж самі розумієте, що ця посада не звалилася мені просто так. Я ж йшов до цього посади, тому кожна людина може стати віце-прем'єром, який буде заробляти 22-25 тисяч гривень, хоча в недержавному секторі економіки зарплати у топ-менеджменту, у людей, які займають високі посади, є значно вищою, ніж сьогодні є у міністрів чи віце-прем'єр-міністра України. Я знаю, що топ-менеджер серйозних фірм, це заробітні плати, стартують від 30 і доходять до 100 тисяч гривень. Тому, якщо порівняти з приватним сектором економіки, напевно, у зарплату і у міністрів, і у віце-прем'єр-міністрів знаходиться на такому стриманому рівні, скажем. Средний уровень. Да. 22 тысячи. Да. Я поняла. Давайте поговорим о децентрализации. Тема, к которой я хотела обязательно вернуться в нашей программе. Идут заявления о децентрализации. Говорили о ней и вы, в том числе финансовая. Да, но параллельно мы видим, что идет и передача функций, но без передачи ресурса. Что противоречит закону, вот, допустим, о местном самоуправлении. Я могу ошибаться, я не юрист. Ну, вот, например, ПТУ, да, что больше всего так тема задела города, коммунальная плата школы, больниц. Или, допустим, давайте не уходить в дебри, что касается вашего направления льготного проезда. И мы понимаем, что это наши ветераны, пенсионеры, у которых нет средств. То есть переложили эту функцию по децентрализации, а денег нет. Ну, изыскали, конечно, в горбюджете, но по сути, если задуматься, то... Ну, дивіться, я, наприклад, не хочу захищати ідею те, що відбулося по пільговому проїзду. Більше того, хочу сказати, що уряд пропонував зовсім іншу модель передачі пільгового проїзду. Ми говорили про те, що ми передавали повноваження по встановленню пільговому проїзду місцевим адміністраціям, місцевим радам, щоб місцеві ради самі визначились ті категорії людей, які потребують пільгового проїзду. Щоб це не було обязаловки, щоб разом з правами передати певні повноваження щодо скорочення, щодо оптимізації тих людей, які мають право на пільгове проїзду. На жаль, зміна підходу і неправильність підходу відбулася в процесі обговорення цього законопроекту в Верховній Раді України. І тоді можливість
скажімо так, приймати самостійне рішення місцевим органам влади, Верховна Рада, на жаль, не підтримала. І тому і вийшло так, що і прав не надали, і коштів в державний бюджет не надали. Говоря о реформах, соціальний блок, безусловно, дуже важливий. Но вы, как вице-премьер, отвечаете, если я не ошибаюсь, еще также за медицину и культуру. Так. Поскольку эфирное время ограничено, давайте очень кратко пройдемся и по этим сферам. Что касается здравоохранения. Очень много лет уже речь идет о реформе здравоохранения. Отрасль почти единственная, которая не прошла, наверное, реформы с учетом изменений во времени. Почему за время вот нового правительства не введена та же страховая медицина? Говорим очень много. Уже и о необходимости все согласны. Почему ее нет? Ну... Напевно, ми повинні говорити про те, що все-таки підготовчий етап має бути. Страхова медицина – це інструмент, який потребує такого переходного етапу. І він потребуватиме перше, щоб кошти, які виділяються на охорону здоров'я, вони не йшли на фінансування ліжок лікарняних, а щоб все-таки перейти на принцип фінансування «кошти ходять за пацієнтом». І платиться за послугу, а не за ліжко. Така реформа на сьогоднішній день вже здійснюється. Ми переходимо потроху на цей механізм. Це не просто, це боляче в тому числі. І не до кінця є розуміння і медичної спільноти, які, да, треба буде пройти через конкуренцію. Так, треба змінювати питання якості надання цих послуг. Вона пройде непросто. Тому це перший крок. Ми вже пройшли, ми вже проходимо. І тому ми, я думаю, що зараз все-таки сформована нова команда в Міністерстві охорони здоров'я. І ми з наступного року будемо поступово виходити на перехід або на застосування, в тому числі, страхової медицини. За нашою програмою повний перехід і повне реформування системи охорони здоров'я відбудеться протягом все-таки 3 років. Щоб це не був шоком не для людей, не для лікарської спільноти. Ми будемо цей процес розпочинати в 2017 році і вже вийдемо на кінцеву модель медичної реформи в 2020 році. Тому ми налаштовані дуже рішуче покращити якість обслуговування, якість надання допомоги нашим людям. Дай Бог, щоб реформа, звісно, вивела сферу здравоохранення на новий рівень, а поки є проблеми. Я знаю, що зараз почалися вже поставки вакцин, але фактично роками поставки не проходять, немає закупок, і в містах дітей нечим прививати. Уверена, ви знайомі з цією проблемою. І один із прикладів, є багато лікарств, які повинні покупатися централізовано, потім розподіляються в регіони. Ну, так не происходит. Это же страшно, так как зачастую страшно, негде, да, взять. Да. А даже если есть деньги, то не достанешь эти лекарства. У нас проблема виникла в тому, що от про ці ліки і вакцини, які повинні бути в областях, закупка по ним відбулася ще наприкінці у грудні 2015 року. І півроку фактично блокувався процес поставки ліків в Україну. Через різний спосіб. В тому числі дуже багато було бажаючих скомпрометувати систему міжнародних закупівель, адже ми в минулому уряді закупку вже здійснили через міжнародні організації. Через програму розвитку Організації Об'єднаних Націй, через ЮНІСЕФ і через одну з платформ. З чиєї сторони? Ну, дивіться, ми передали на міжнародні закупівлі. Раніше це здійснювалося чиновниками МОЗу. Через корупційні схеми. Очевидно, що багато бажаючих, в тому числі і в системі МОЗ, і, да, і в депутатському корпусі, які раніше сиділи на цих потоках, скомпрометувати цю систему. Тому була поставка заблокована. І коли я прийшов от на посаду віце-прем'єр-міністром України, прем'єр поставив переді мною тоді це завдання, рівень забезпечення був. Виконання договорів на рівні, я пам'ятаю цю цифру, 7%. Сьогодні вже через 3 місяці вже 87%. Тобто ми розблокували цей процес разом з новою командою Міністерства охорони здоров'я. Тобто процес пішов. І ми вже сьогодні будемо здійснювати закупівлю 2016 року. Але да, ну, спротив колосальний. Всі, є дуже багато бажаючих повернути
назад старі корупційні схеми. Але цього не буде, ми боремось, ми ведемо багатогодинні переговори, але бачите, процес вже розблокований. Так, і завершити наше спілкування, хотілося б на питаннях культури. Культура також знаходиться у вашому віданні. Питання такий. Чому на культуру все-таки виділяється так мало денег? Ну, зрозуміло, що денег в бюджеті немає. Але бюджет цього року по культурі увеличен тільки на затрати Євровидіння і кіноіндустрії, якщо я не помиляюсь. Це добре, але 3 мільярди гривень на всю культуру країни дуже мало. Мені здається, актуальний питання на сьогодні. Безумовно, але все-таки збільшення відбувається. І все-таки нам вдалося відстояти те, що будуть додатково невеличкі, але все-таки виділені кошти на реставраційні роботи по нашим певним культурним об'єктам. Це дуже позитивно, це дуже позитивно. Ви самі сказали, що на розвиток українського кіно буде виділена сума в два рази більше, ніж була виділена в цьому році. Чому? Ми хочемо показати Україну. Ми хочемо показати Україну світу. Ну, цікавість до України, да, через політичні моменти, через військову агресію Російської Федерації, ну, цікавість до України колосальна. І ми повинні показати світу, що Україна – це не лише, ну, скажімо так, територія якоїсь нестабільності, військових дій і так далі, і тому подібне. Що Україна – це колосальний пласт історії. Нам є, що показати світу. Сьогодні я там в межах свого перебування Запорізької області, обов'язково у мене буде нарада по Хортиці. Я хочу теж побачити, як от Запорізький край можна показати світу. Ну, є що показати, але як це трансформувати в цікаву ідею, яка буде цікава і українцям, і всьому світу. І тому ми йдемо шляхом таких національних проєктів, які будуть реалізовані в найближчий час. І ті невеликі кошти, які будуть і виділяються культурі, вони, ну, скажімо так, підуть на конкретні речі, які все-таки будуть давати розвиток і нашій державі, і в тому числі покращить інвестиційну привабливість нашої країни. Ви вважаєте, що в Запорожжі є перспективи як туристичного міста? Ну, звісно, ну, дивіться, вибачте, але ми сьогодні знаходимося в ситуації, коли тимчасово Крим є окупованим, да? І тому потенціал Запорізької області в цілому є колосальний. Узбережжя Азовського моря при розумному підході, при вкладенні невеличких коштів місцевих органів влади, ми готові через міжнародні проекти надавати допомогу ті же Кирилівці, щоб зробити там систему водопостачання і каналізаційних споруд, щоб вкладені були кошти в інфраструктуру. І потенціал туристичний колосальний. Сьогодні, дивіться, Крим тимчасово окупований. Одеса вже сьогодні перевантажена. Люди шукають альтернативу. Мені здається, Запорізька область, ну, має колосальні можливості для свого розвитку і для того, щоб стати альтернативою, в тому числі, туристичного сезону в Україні. Павел, эфирное время, к сожалению, завершается. Спасибо за участие в нашей программе, за то, что побывали в Запорожье. Хочется верить, что при формировании бюджета 2017 года обязательно будут учтены пожелания жителей и представителей власти нашего города и региона. Телезрителям я напоминаю, с вами была программа «Давайте разберемся». Наш гость – вице-премьер-министр Украины Павел Розенко. Как всегда, увидимся ровно через неделю. Всего доброго.